Міна може ховатися там, де не очікуєш, а пожежа може спалахнути у будь-який момент. У Чернівцях відкрили ще один клас безпеки, де дітям розповідатимуть, як діяти під час небезпечних ситуацій. Ба більше, проходять заняття в інтерактивній формі. У клас завітали і журналісти ТВА. То що цікавого побачили, розповідаємо у сюжеті. Поглибити знання дітей про надзвичайні ситуації та закріпити правила поведінки під час їхнього виникнення. У Чернівцях відкрили ще один клас безпеки, де дітям розповідатимуть, як захистити себе у разі пожежі, дорожньо-транспортної пригоди чи то мінного вибуху. На даний час ви бачите, що це дуже актуальні теми, правила поведінки з вибухонебезпечним предметом, правила поведінки під час пожежі, правила поведінки в лісі, на воді. І для того, щоб діти краще знали, створюються такі тематичні класи безпеки, де діти можуть не тільки отримати теоретичні, але й побачити якісь практичні знання. Крім того, ми заохочуємо дітей тим, що використовуємо різні мультимедіа, а також різні онлайн-ігри, щоб дітям було цікавіше, щоб вони в таких різній формі доступно дізнавалися про ці правила і їх краще запам'ятали. Клас обладнаний навчальними макетами, тематичними іграми та стендами, на яких міститься важлива інформація для вивчення дітьми правил пожежної безпеки, поведінки на воді тощо. Клас безпеки розділений на так звані зони. Тут у нас є зона пожежної безпеки, зона медичної безпеки, домедичної підготовки, зона, так звана зона рефлексивна, тобто де дітки з ними можна, наприклад, провести якусь таку рефлексію психологічного характеру. А так само ще є територія чи зона, як ми скажемо, яка стосується саме правил дорожнього руху. Зокрема, у куточку пожежної безпеки можна не тільки дізнатися, як діяти у разі пожежі в приміщенні, а ще побачити наслідки разючої сили вогню та оглянути інтерактивний макет будиночка, що горить. Все побудовано саме на такій інтеракції. Діти мають реагувати дуже швидко на різноманітні такі нестандартні ситуації. І в класі безпеки вони змодельовані. Тобто дитина не просто чує цю інформацію, але більшість тому вона саме реагує і якось дає зворотній зв'язок. Перші уроки у класі безпеки були про пожежну та мінну безпеку. Діти повторили основні правила безпечного поводження з вогнем, про те, як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів та куди звертатися. А разом із психологом учасники уроку пограли в тематичні ігри та ознайомилися з техніками боротьби зі стресом у надзвичайних ситуаціях. А ще переглянули навчальні мультфільми про пса-патрона з черговими порадами. Присутні хлопці зізнаються, що такі заняття по-особливому цікаві, а здобули сьогодні наступні знання. Що не треба самим ходити в ліс, перевіряти, чи є міни. Якщо знайшов міну, треба відходити назад, бо тобі так легше, бо якщо ти йшов вперед, то ти не наступив і не зрозумів. То позвонити ще або по номеру 101, або по номеру 102. Я дізнався сьогодні правила безпеки з мінами, що вона не може до них підходити і куди дзвонити, щоб, якщо бачиш міну, щоб як поводитися в цій ситуації, як куди дзвонити тут. В управлінні зазначили, що на досягнутому зупинятися не планують, і в майбутньому подібних класів побільшає. Аліна Рябкова, Сергій Ставчанський, теми дня ТВА.